Написали бізнес-план, виграли грант і працюють. На Дніпропетровщині більш як 200 мешканців області отримали гроші за державною програмою «Є робота на власну справу» і створили 500 нових робочих місць. Розмір мікрогранту – від 50 до 250 тисяч гривень. Якщо підприємець виконує умови програми, бере на роботу людей і сплачує податки, повертати грантові кошти не потрібно. Геннадій – стоматолог з 30-річним стажем. Чоловік вже на пенсії, але продовжує працювати. Торік відкрив стомат-кабінет у Кам'янському, а згодом виграв грант за програмою «Є робота на розвиток справи». Отримав від держави 250 тисяч гривень та придбав сучасну стоматологічну установку з багатьма насадками. Бо своє старе обладнання дантист віддав на потреби ЗСУ. Переселенців та захисників Геннадій лікує безкоштовно. Світло може включатися як сенсорно, так і автоматично, і вручною. Негатоскопи – це для того, щоб тут роздивлятися рентгеновські снімки. На діагностичні і також контрольні. Підігрів води. Достатньо многофункціональна установка, яка дозволяє робити максимальний об'єм втручань. Юрій – один з постійних клієнтів. Каже, Геннадій його давно лікує. Нині він прийшов зробити зліпок щелепа, аби вирішити, що робити далі. Стоматолог запропонував кілька варіантів вирішення проблеми. Чоловік обрав найбільш прийнятний для себе. Дуже хороший врач. Це не тільки я говорю, тому що всі клієнти, хто до нього, у нього лечиться, всі завжди доволі, я не слышав ніколи плохого. Я у нього буваю рідко. Чому? Тому що він дуже качественно робить. І надовго. Про державну програму «Є робота» Геннадій дізнався від друзів. Часу не гаяв, зібрав документи, розробив бізнес-план і отримав гроші на розвиток справи. За умовами гранту працевлаштував дві людини. Все можливо, і це дуже допомагає для розвитку малого бізнесу. І був правда. Так от 250 тисяч мені їх немає де взяти. А так от за счет того, що мені государство дало, це дуже великий підйом. Поміч дуже велика. 250 тисяч гривень за програмою «Є робота» отримала і Тетяна Переверзєва. Через російську агресію у квітні 2022-го жінка переїхала з Краматорська до Дніпра. В рідному місті вона працювала швачкою на великому підприємстві. На новому місці вирішила відкрити власний бізнес. Створити бренд жіночого одягу плюс сайз і продавати його через інтернет-магазин. Тетяна зізнається, бізнес-план переробляла тричі, але врешті все вийшло. В процессе моей работы у меня всегда складывалось так, что полные женщины почему-то самая обделенная категория такая. И всегда они что-то ищут, не находят. И всегда они такие вот прям до слез у них доходят такие. И я подумала, почему бы и нет. Если маленькое производство организовать, мы можем выдавать больше моделей, которые будем тестировать их, допустим, в Instagram, Facebook, в соцсетях. И что больше будет востребовано, то больше будем шить. Дніпропетровщина у лідерах по кількості отриманих грантів за програмою «Є робота». Загалом мешканцям та переселенцям надали на власну справу 46 мільйонів гривень. Люди відкривають ветклініки, пекарні, кав'ярні та СТО. А ще започатковують бізнес у сільському господарстві, промисловості, торгівлі. А також виготовляють меблі, напівфабрикати, вироби з металу і взуття для ЗСУ. Дніпропетровщина увійшла в трійку лідерів по видачі грантів. Успішно пройшли проєкт. Це з рахунком того, що він розпочався влітку. Понад 200 осіб отримали грант. Завдяки цьому було працевлаштовано 500 осіб. Кошти за державною програмою «Є робота» доступні усім охочим. Розмір мікрогранту на створення або розвиток бізнесу – від 50 до 250 тисяч гривень. Щоб його одержати, треба надіслати заявку через портал «Дія» та розробити бізнес-план. Цьогоріч понад 100 мешканців Дніпропетровщини вже подали заявки. Центр зайнятості розгляне їхні проєкти у березні. Альона Вітрова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».